Хочу подякувати кожному, хто взяв участь у виборах. Особливо активістам і нашим прихильникам, які присвятили останні кілька місяців боротьбі за європейську перспективу нашої великої країни. Я вірю, що за будь-яких умов і обставин на всіх нас чекає краще майбутнє. Ми незалежні, ми вільні, ми сильні. Ми заслужили право обирати, право жити в демократичній країні, змінювати її, захищати і пишатися тим, що ми українці. І ніколи, і нікому не дозволимо нас такого права позбавити. Запевняю, що продовжу боротися за зміни в країні разом з вами, щоб кожен жив мирним і кращим життям. Нам разом належить захистити курс країни на вступ до Європейського Союзу та НАТО. І ми точно переможемо.